Нещодавнє повідомлення про те, що російські окупанти замінували Запорізьку атомну електростанцію, викликало у жителів України справжній шок. Якщо там станеться вибух або пожежа, то можливі наслідки вдесятеро перевищуватимуть наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Дай Боже, щоб підлі наміри загарбника ніколи не здійснилися, але навіть говорити про таке є верхньою межею мерзотності. Чи бачив світ більше зло? Напевно, ні. Тим часом росіяни не припиняють обстрілювати об'єкти Запорізької станції. В результаті однієї з атак був відключений один з трьох працюючих енергоблоків, оскільки на ньому спрацював аварійний захист. Загарбники також серйозно пошкодили азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус. Відтак залишається ризик витоку водню та розпилення радіоактивних речовин, високою є й пожежна небезпека. Навколо сховища також пошкоджено три датчика радіаційного моніторингу, що унеможливлює своєчасне виявлення погіршення радіаційної обстановки. Слід сказати, що атомні електростанції досить надійно сконструйовані. Вони здатні витримати землетруси, смерчі та навіть падіння легкого літака. Однак їхні конструкції не розраховані на обстріли з важкого озброєння. У світі накопичений великий досвід ліквідації подібних аварій, проте у 86-му році на ліквідацію аварії на ЧАЕС були направлені сили з усього СРСР. В умовах же теперішніх бойових дій Україні може не вистачити ресурсів на ліквідацію трагедії. Тобто, якщо тепер станеться аварія, її наслідки будуть набагато страшнішими, ніж у Чорнобилі. Хоча «Енергоатом» закликав світову спільноту вжити заходів для спрямування безпечної місії на Запорізьку АЕС із подальшим виведенням звідти російських військ, світ обмежився висловленням занепокоєння та стурбованості, зокрема МАГАТЕ жорстко засудив дії окупантів. Тим часом загарбники відкрито заявили, що замінували на Запорізькій електростанції всі важливі об'єкти. У такий спосіб вони лякають українських військових, які мають намір визволити захоплений південь України. Нагадаємо, що на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС було близько 2000 паливних збірок, а на Запорізькій АЕС у 6 реакторах та сховищі відпрацьованого палива знаходиться до 18 тисяч паливних збірок, тобто в 9-10 разів більше. Виходить, імовірні наслідки катастрофи будуть вдесятеро потужніші, ніж у 86-му році. У разі катастрофи площа потенційної зони відчуження становитиме до 30 тисяч квадратних кілометрів, тобто як 10 чорнобильських зон. Запорізька область фактично буде втрачена для проживання та господарювання. При цьому площа забрудненої території сягатиме 2 мільйонів квадратних кілометрів. Це як 3 України разом. Для ліквідації можливої аварії може знадобитися від мільйона осіб, а кількість загиблих може сягати десятків тисяч, залежно від того, скільки людей перебуватиме в Запорізькій області. При цьому кількість евакуйованих може становити більше 2 мільйонів осіб. Водночас експерти наголошують, що на невизначений час буде забруднена річка Дніпро, адже аварія призведе до викиду радіоактивного цезію-137 у кількостях, небезпечних для здоров'я людей, та до істотного зараження ґрунтів і водою. Звісно, на Україну припаде основна частина викидів. Викид радіоактивного цезію, ймовірно, буде одноразовим, а напрям його розповсюдження залежатиме від метеоумов. Якщо сильний вітер дутиме на південь, попади з радіоактивної хмари забруднять значну частину приморських територій та Чорного моря. Забруднення зачепить не лише Україну, а й Молдову, Румунію, Болгарію, навіть Туреччину. Водночас, при іншому напрямку вітру, радіацію може понести далеко у східні регіони Росії. У будь-якому разі, на відстані до 350 км від АЕС, рівень цезію може досягти 100 тисяч бекерелів на квадратний метр, тобто буде такий, як зараз на околицях Чорнобильської зони. Отож, аварія може призвести до виникнення у багатьох людей онкологічних захворювань щитоподібної залози та до ураження практично всіх органів. Нам залишається сподіватися, що росіянам таки вистачить глузду не чіпати атомну електростанцію, адже внаслідок цього не тільки територія України, але і їхня територія на сотні років залишиться непридатною для життя. Навіщо захоплювати чужу землю, якщо не можеш нею скористатися? Лише недоумки можуть міркувати про таке.